Вітаю, шановні друзі, шановні українці. Я хочу зробити зараз оголошення. Сьогодні Прилуцька міська рада за ініціативою нашої фракції прийняла звернення до президента, до уряду, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до НКРЄКП про скасування грабіжницької олігархічної рішення НКРЄКП про встановлення плати за газові лічильники за користування транспортними мережами, ну, газовими мережами. Ну, це повна дурня. Вони грабують нас, їм все мало, тому що люди почали економити газ, то вони вирішили, щоб ми ще й абонплату за це платили. При тому, що в вартості газу по 7 тисяч гривень, за яким ми зараз платимо, там вже є 13% закладено вартість транспортування. Тобто це грабіж серед білого дня. Тому ми вимагаємо, зараз я дав команду по всій Україні, нашим депутатам, керівникам партійних організацій, і всі партійці, які зараз мене бачать, я хочу, щоб ви виконали мою вимогу і моє доручення, негайно ініціювати засідання позачергові сесії місцевих рад, обласних, міських, районних, сільських, з вимогами. Вимогою і зверненням, відповідний текст звернення ми вам зараз розішлемо, партія, апарат, звернення до президента, до уряду, до НКРЄКП з вимогою скасувати це грабіжницьке рішення. У чиїх інтересах прийнято це рішення? Фірташ, Льовочкін і Бойко. 70% облгазів належать саме їм. Десятки років вони користуються газовими мережами безплатно. Це державні газові мережі. Це газові мережі, які побудували українці, наприклад, у селі. Люди за свої гроші будують ті мережі. Розвідний газопровод, підвідний газопровод. Потім облгаз викручує руки, щоб дати газ. Вони забирають безплатно ці газові мережі. А тепер ще люди повинні за це платити, за їхню абонентну так звану плату. Це при тому, що ні Фірташ, ні Льовочкін, ні Бойко, ні копійки не платять за користування цими мережами. Тому що ми, наш план дій, що ми зараз хочемо зробити для того, щоб захистити українців? Перше, у понеділок ми подаємо до суду позов на НКРЄКП з вимогою скасувати це рішення. Друге, наступного пленарного тижня ми в парламенті вимагатимемо відставки НКРЄКП і обрання нового складу на прозорому конкурсі. Цей подонок, підераз кончений, вовк в овечій шкурі рошенівський, має піти в відставку разом із корумпованим складом НКРЄКП. То вони Роттердами плюс придумують, то вони тепер придумують абонентську плату за лічильники. Я їх, подонків, попридумую. Я їм зроблю абонентську плату на уранових рудниках, сволочі, смолено будуть на Кіровоградщині працювати. Разом із Порошенком і з усіма іншими, хто їх покриває. Із Льовочкини і Бойки будуть там кайлами махати. Наступне. Повернення в державну власність газових мереж. Десятки років оця банда Бойко, Льовочкін, Фірташ незаконно, безплатно користуються газовими мережами, державними і комунальними. Заробляють на цьому мільярди. Чому вони мають на цьому заробляти мільярди? Повернути назад державну власність, і нехай держава на цьому заробляє мільярди, щоб було за що піднімати пенсії, зарплати, безплатні ліки, які ми добиваємося, і так далі. А не вони собі, подонки, кладуть у кишені ці мільярди, і потім сепарські ці інтери брехню всяку показують. І адвокатам Фірташа в Лондоні чи у Відні бабки за рахунок українських селян, дідів-бабів виплачують мільйони, щоб вони там відкуповувалися від американського правосуддя. Я їм не дам подонкам грабувати. Крім того, для мене очевидно, що це рішення НКРЄКП не могло бути прийнято без відома Порошенка. Це одна шайка-лейка. Порошенко, Фірташ, Льовочкін і Бойко. Тому вони досі не сидять. Якби в Україні було правосуддя, таке як в Америці чи в Відні, то Льовочкін і Бойко давно б уже сиділи в тюрмі. А вони сидять у Верховній Раді, тому що їх прикриває Порошенко. Я не один раз з цього приводу з Петром говорив. І вимагав від нього припинити ту корупційну угоду, яка між ним, Фірташом, Льовочкіним і Бойком. Вони мене не чують. Не чуєте? Ми вас носом ткнемо. Ми вас заставимо, щоб ви нас почули. У нас з цього приводу є один план. Я підготував звернення
до нової адміністрації Сполучених Штатів, до Міністерства фінансів Сполучених Штатів і до Європейської комісії із вимогою включити Льовочкіна і Бойка в санкційний список. Я питаю, чому в санкційному списку Янукович, Клюєв і ще там кілька чоловік? Чому там нема Льовочкіна, Бойка? Льовочкін, який 4 роки керував адміністрацією Януковича, гауляйтер, який причетний до розгону Майдану, чому немає його в санкції? Чому він не відповідає за злочини? Чому Бойко, який півмільярда доларів украв, не відповідає за злочини? Тому що Махніцький, колишній прокурор, продав цей список і не включили його, заплатили гроші, щоб Льовочкіна, Бойка і Фірташа не було в цьому санкційному списку. Я зараз підготував звернення до нової адміністрації, до Єврокомісії, щоб цих подонків, які грабували українців разом з Януковичем, включили до санкційних списків. І щоб Порошенко їх не прикривав, бо я ще звернусь до Єврокомісії, щоб і Порошенка включили в санкційний список. І до американців звернуся, якщо вони цю банду будуть і мафію покривати, яка грабує українців. Отже, по пунктам, ще раз повторюю. Звернення до суду про скасування грабіжницького рішення НКРЕКП. Позачерговій сесії всіх рад, де в нас є депутати по всій Україні, з вимогою прийняти вимогу про скасування цього рішення. Третє, в парламенті ми добиватимемось, як надо, будемо вживати будь-яких заходів, щоб добитися прийняття рішення про відставку цього корумпованого складу НКРЕКП. Четверте, звернення до адміністрації президента Трампа, до Єврокомісії про накладення санкцій на Льовочкіна, Бойка і Фірташа за те, що грабували українців при Януковичу і при Порошенку грабують українців. І останнє, я... ближчим часом зустрінуся із президентом Порошенком і поставлю йому вимогу. Або він перестане кришувати цю банду, або ми будемо вимагати санкцій до нього. І тут, всередині країни, і на міжнародному фронті, тому що це одна шайка-лійка. І окремо я хотів би сказати про цей сепарський брехливий Інтер. Там сюди Чувало, ФСБшний агент. У нього 7 травня закінчується дозвіл на роботу в Україні. Я звертаюся до Гройсмана і до міністра соціальної політики Реви. Якщо ви цьому сепару продовжите дозвіл на роботу в Україні, ви не знайдете в Україні роботи. Я вас вишлю до Росії, хай вам там дають роботу. Раз ви даєте ФСБшним агентам роботу тут, в Україні. Крім того, Національна ця рада з питань телебачення і радіомовлення повинна забрати в сепарського Інтера ліцензію, тому що вони виступають проти української мови, вони виступають проти України, проводячи ФСБшну політику і роблять це за гроші наші, які грабують українців, забирають гроші і потім фінансують сепарські всі ці діла. Що ми ще? Значить, оце найважливіше, що я хотів сказати. І ще кілька моментів. По закону про подвійне громадянство йде блокування прийняття закону в Верховній Раді. Чому? Тому що більше 100 депутатів мають подвійне громадянство. Блокує цей закон Тимошенко. Тимошенко блокує цей закон, тому що, я думаю, в неї в самої по кілька паспортів. І її друг, корупціонер Онищенко, який має теж кілька паспортів. От вона по його команді, бо вона від нього бабки отримувала, тепер відробляє ці бабки. Спочатку із Порошенком роздербанили посаду міністра екології, продала Тимошенко, помічнику Онищенка, Шевченку, потім каже місяць, бабки получали, тепер відпрацьовують. Я глотку там всім перегризу, але ми приймемо цей закон, щоб депутати, які мають по кілька паспортів, щоб вони втратили депутатський мандат. Ще про що хотів сказати. Онищенко, 2 дні назад цей конюх без яєць, боягусь, бо якби в нього були яйця стальні, то він би нікуди не тікав. Якщо ти ні в чому не винуватий, якщо ти не обкрадав Україну, ну то піди і захищай себе. Але в нього яєць немає, у цього конюха, і він зробив заяву, що я від Порошенка беру гроші по 2 мільйони кожен місяць, і Онищенко мені платив гроші. Онищенко сказав, що він мені платив гроші. Я сьогодні розмовляв із Ситником, головою НАБУ. Я попросив, я вже підписав сьогодні звернення.